У середмісті Черкас школярі пропагували мир. Діти власноруч виготовили паперових голубів. Крила птахів прикрасили побажаннями радості і щастя українською, англійською мовами. Юні черкасці спочатку стали в символічний ланцюг єднання, після дарували орігамі бажань усім перехожим. Таку акцію провели до Всесвітнього дня миру. До флешмобу долучилися і представники Міжнародного корпусу миру. І ми сьогодні з дітками вийшли нагадати всім черкащанам долучитися до справи миру і показати, що нам мир дуже потрібен. Хочемо закликати всіх людей зберегти мир на нашій планеті. Мир потрібен дітям, мир потрібен нам. Я вважаю, що це прекрасний захід, щоб розповісти про мир між націями і пропагувати мир загалом. Це та причина, чому я люблю подорожувати, відвідувати інші країни, як це є з Україною.